Якщо по площадях, я можу вам розказати по місцях проведення. Єдине, що я хочу сказати, що мене звуть Паскаль Олександр Євгенович, я заступник міського голови, і Хімічук Світлана Миколаївна, заступник директора департаменту економіки. Звичайно, що ми в цьому році змінили деякий формат. Хочу сказати, що в цьому році Петрівський ярмарок пройде на таких площадях, як Турецька площа, вулиця Шкільна, вулиця Кобилянська, Соборна площа, вулиця Садова, частково від головної до від вулиці Головної до автовокзалу, і по вулиці Головній вздовж парку Шевченка. Це основні місця проведення, якщо я нічого не упустив. Турецьку сказав. Місця розташування, ну, точніше, що буде розташовано? Промислова група буде розташована по вулиці Головній біля парку Шевченка. Що стосується продуктова група, ми її плануємо в цьому році по вулиці Садовій розмістити. Площа Турецька, вона вже є традиційна, це площа, де будуть розміщатися народні майстри, виробники. Що стосується вулиці Шкільної, там у нас будуть знаходитись туристичні агентства. Що стосується вулиці Кобилянської, там у нас планується, скажімо так, містецька така вулиця. Там будуть книготорговці, книговидавники, благодійні акції. І весільні будуть у нас? Поки що немає. І плануємо, якщо будуть ще весільні, то ми додамо ще туди весільні. Так, на Соборній площі може таке, справа в тому, що ми, оргкомітет вирішив таке питання, що є, поступає дуже багато заявок з інших місць. І ми плануємо Соборну площу зробити містечки різних міст. Наприклад, якщо там десь 8, 10, 12 виробників, скажімо, зі Львова зберуться, то буде Львівське містечко, Тернопільське містечко, там Слов'янська, Харкова і так далі. В залежності від того, які будуть заявки. Тобто Соборну площу ми плануємо віддати гостям наших Петрівських ярмарок. Ви розумієте, є різні думки в соціальних сетях, просто між мешканцями йде розмова про те, що недоречно в цей час проводити такі речі. Ну, я разом з тим хочу сказати, що війна війною, але в будь-якому випадку популяризація нашого міста, вона має відбуватися. Тому ми зупинили, звичайно, ми відміняємо всі заходи, які будуть пов'язані з розвагами, з, навіть відкриття у нас буде в іншому форматі. Ми взагалі, я вам хочу сказати, що не плануємо офіційного відкриття робити як такого. Ми плануємо, що у нас буде трохи прикрашена міська рада, будуть на нашому балконі знаходитись штандарт Петрівської ярмарки на протязі цих двох днів. Прапор нашого міста, і відкриття відбудеться просто в режимі онлайн-радіо, тому що всі площі у нас будуть працювати, як завжди, в цьому режимі. Є радіо Петрівка, яка вона буде, починаючи з 10-ї години, це, ну, скажімо так, момент офіційного відкриття. Почнеться радіотрансляція, і це ми будемо рахувати відкриттям. Офіційного підведення підсумків у нас теж не буде. Єдине, що, звичайно, ми маємо подякувати всім цим приватним підприємцям, фірмам, підприємствам, які будуть приймати участь. Вони всі отримують подяки від Чернівецької міської ради за участь і, відповідно до цього, як в такому форматі прийдемо. Ми не плануємо ні концертів, ми відмовились від встановлення, скажімо, будь-яких там рекордів. Якщо ви пам'ятаєте, раніше у нас були безкоштовні торти, там ще якісь там різні акції. В цьому році ми повністю відміняємо це все і зосереджуємося лише на одному, це на економічному аспекті Петрівського ярмарку. Хочу сказати, що у нас приблизно є десь з 20 областей, да, напевно, представники, які бажають прийняти участь в Петрівському ярмарку. І я думаю, що, звичайно, ми не можемо відмовити людям для того, щоб вони мали таку можливість. Ми ніколи не ставила міська рада собі за мету заробити на цьому кошти. Тому ті благодійні внески, які здають підприємці, я вам хочу сказати, що затрат в цьому році буде набагато менше, то, відповідно, ці кошти, які залишаться після проведення Петрівської ярмарки, вони теж будуть передані таким же самим чином на підтримку наших військових або
або поранених наших чоловічів. 250 гривень йде за одне торгове місце не більше 4 погонних метрів для реалізації продовольчої, непродовольчої групи товарів, надання послуг. 500 гривень до 10 автомобілів з автосалону, 200 гривень за одне торгове місце на території містечка Майстрів. Ось такі ставки. Вони трошки не зменшилися в порівнянні з минулим роком, порядку на 50 гривень, 100 в залежності від групи товарів. Якщо до нас звертаються міські ради інших міст з проханням надати для своїх підприємців виробників, і дають виробників, і надають свій список, то для цих гостей нашого міста ми це робимо безкоштовно. Ну, це пов'язано з тим, що дальня дорога, їм треба приїхати сюди, привезти. Как би, це ми робимо безкоштовно для таких людей. Прийом заявок від громадян, від підприємців ми ще очікуємо на цьому тижні, тому що з вівторка ми вже це прикрашаємо і повністю вже починаємо організаційне питання, розміщення палаток і всього решта. Крім того, хочу додати, що ви знаєте, що ну, вже за традицією було так, що буковинські зустрічі завжди відбувалися в ці часи. В цьому році прийнято рішення, що буковинські зустрічі перенесені у зв'язку з ситуацією, що в нашій країні, вони перенесені на День міста. Тому, відповідно, буковинських зустрічей не буде і, відповідно, буде трохи менше гостей. Ну, ви бачили, що площі були переповнені. І зробити якусь таку статистику було доволі складно, але на протязі двох днів, навіть субота, не дивлячись на те, що вона була безрелігійного свята, я сподіваюся, що цього року ж випало свято Петра і Павла саме на день відкриття Петрівського ярмарку, то я думаю, що субота, як і неділя, буде насичена. І це важливо для тих, хто приїде до нас, для наших гостей-підприємців, які хочуть бути, як кажуть, востребовані, да, на російській мові, потрібними людям, реалізованими, самореалізованими. То я сподіваюся, що чернівчани, гості нашого міста, їх підтримують на протязі двох днів, і в суботу, і в неділю. Враховуючи, що це два дні практично таких святкових, в релігійному сенсі і в іншому також. Ну, було дуже багато людей в минулому році, і наших чернівчан, і з Чернівецької області, з ближніх сіл, і було багато і туристів.